На 2013 рік групи у дитячих садочках Тернополя вже сформовані на 75%. До вересня планують відкрити додатково 11 груп. Відтак попит на місця в садочках задовольнять повністю, запевняють в управлінні освіти та науки міськради. Далі записуватимуть дітей лише в електронній системі. Це дасть загальну доступність, кожен зможе подивитися, який стоїть на черзі. Це усуне повністю певну корупційну складову. Люди будуть мати можливість зареєструватися як в електронній формі, так і подати письмову заявку, а все рівно буде внесено в єдиний електронний реєстр. Звичайно, ті дітки, які набрані в групи садочку зараз вже в цьому році, вони будуть автоматично внесені в цю чергу, і всі інші, хто будуть додатково добиратися, вже будуть приходити офіційну реєстрацію на даній черзі. Інформацію про дошкільні навчальні заклади в Тернополі, кількість груп, наповнюваність, роботу реєстраторів відтепер можна знайти на сайті dnztornopil.t.ua. Там батьки також можуть знайти реєстраційну форму, заповнити її і вже з готовою прийти в управління освіти та науки міськради за адресою бульвар Шевченка, 1, 3 поверх, кабінет 35. Там працюватиме два реєстратори. Звертатися до них можна з понеділка до четверга з 9 до 16:30. З собою батькам потрібно мати копію свідоцтва, підтвердити її оригіналом при реєстрації та паспорт реєструючого. Далі дитину зареєструють в електронній базі даних. Кожен батько чи мама отримують реєстраційний номер. Коли батько чи мама принесли форму реєстрації, реєстратор вносить базу даних і можу запевнити батьків, щоб вони не переживали. Якщо, наприклад, на формі реєстрації буде ставитись, наприклад, батько прийшов перший, так, зранку, прийшов перший, реєстратор бере на листочку, пише номер 1, і батько під тим номером розписується. Тобто він знає, що він є перший, він перший зареєструвався. Так само і 10, і 15, і 20. І тому в базу буде вноситись, і воно внесеться також, той перший номер в базі буде. І хочу запевнити, що не буде ніякого другого, третього, четвертого чи п'ятого. Не буде, програма не дасть ніяким чином це поміняти, тому що це є закрита інформація. Завідуючі вже до 1 червня будуть мати перспективу і ті групи, які будуть відкривати, тобто не будуть наявно мати кількість місць для дітей певного віку, чи це буде діти ясільного віку чи молодшого, в залежності від того, який контингент дітей вони будуть набирати. Цю інформацію вони будуть подавати, ми зразу висвітлимо її на сайт, і після цього реєстратор надасть списки завідуючим тих батьків, які були зареєстровані. І завідуючі вже будуть повідомляти батьків або на електронну адресу, або в телефонному режимі. І протягом 10 днів батьки будуть змушені підійти до керівника закладу, написати заяву. Таким чином вони підтвердять своє бажання відвідувати саме цей дошкільний заклад. При реєстрації буде не одна, а дві черги. Для дітей загального розвитку і так звана пільгова. До останньої автоматично записуватимуть дітей-сиріт, інвалідів, дітей батьків-інвалідів першої групи та військовослужбовців, одиноких батьків, вдів, дітей ліквідаторів аварії на ЧАЕС та дітей, що перебувають під опікою. Програма створена так, що коли та категорія дітей з відповідними медичними довідками, з відповідними підтверджуючими документами, ми будемо автоматично вписувати їх в пільгову чергу, тому вони будуть мати відповідну перевагу. І я переконана, хочу запевнити батьків, що такі категорії дітей без проблем зможуть перейти в той чи інший дошкільний навчальний заклад, де забажають батьки за місцем проживання. Електронна система реєстрації дітей у садочки почне діяти з 12 червня. Батькам радять не зволікати і реєструвати дітей в базі даних одразу після народження, чи коли їм виповнюється рік чи півтора.